В ефірі спеціальний проект «Подробиць мир чи війна». І у цій частині нашої програми ми поговоримо про вибори 2020. Чи стануть вони рекордними за кількістю порушень? І що зараз відбувається в регіонах за 2 тижні до виборів? 249 кримінальних проваджень відкрила поліція через порушення. І це, я нагадаю, що за 2 тижні, трохи більше, до виборів. Питання до представника Центральної виборчої комісії. Ця цифра – це багато? І чи дійсно всі порушення, які наразі є, фіксує поліція і відкриває провадження? Я думаю, що це не вичерпна цифра. Порушень надзвичайно багато. І в деяких моментах вони спричинені самими суб'єктами виборчих процесів. Оскільки саме політичні сили, які беруть участь в виборах, формують і територіальні, і дільничні потім виборчі комісії, оскільки ще культура ведення передвиборчих перегонів і змагань і конкуренції ще недостатньо висока, ми, на жаль, стикаємось з випадками, які можна тлумачити як порушення закону у вигляді злочинів, це явні, відверті, так, і неявні, незлочинні, але все ж таки порушення, які порушують сам принцип чесної конкуренції, відкритості, прозорості, доступності виборчого процесу. Це пов'язано із нереєстрацією тих чи інших суб'єктів, такі випадки, на жаль, мають місце. Це пов'язано із неухваленням рішень або блокуванням роботи тих чи інших комісій. Це пов'язано з упередженими, вмотивованими політично тими чи іншими рішеннями комісії. На даному етапі ситуація не вийшла з-під контролю. Центральна виборча комісія практично в режимі цілодобової роботи. А я хочу відзначити, от попередня наша тема була пов'язана з ковідом, 63 особи з складу апарату Центральної виборчої комісії перебувають на лікарняних. 36 осіб з підтвердженим ковідом. Умови, я вам кажу, надзвичайні. Подібні виклики є і в територіальних виборчих комісіях, але там є механізм заміни членів. Членів Центральної виборчої комісії замінити не можна. У нас, до речі, 2 зараз перебувають на лікарняних. Але разом з тим, я хочу наголосити, що запитуючи у мене, чи відбудуться вибори, я можу сказати, що з вірогідністю майже 100% люди зможуть прийти 25 жовтня і проголосувати. Тільки надзвичайний або воєнний стан може перенести вибори. Але я впевнений, що тут наші колеги, народні депутати, розуміючи всі виклики, все ж таки не перешкодять виборцям прийти і проголосувати. Що стосується роботи самих виборчих комісій, то вони хоч і в напруженому, емоційному стані, але все ж таки реалізують свої обов'язки, і я впевнений, що виборці зможуть проголосувати і обрати собі місцеву владу. Пан Мірошниченко, дякуємо вам. От якраз те, про що ви говорили, надзвичайний стан вже обговорюється. І такий формат, як можливий сценарій. Але він неможливий без Верховної Ради. Без Верховної Ради. Адже указ президента йде до Верховної Ради, і там Верховна Рада схвалює, тобто фактично дає дозвіл вступити в силу указу президента про в даному випадку надзвичайно. Давайте подивимось на екран. От наші редактори підготували таку цікаву інфографіку. Ми маємо десятки випадків відмови у реєстрації, підкупів, появи клонів, нападів на кандидатів. На жаль, все це зараз дуже поширено по всій країні. І найбільше таких заяв надходять саме від представників опозиційних сил. Власне кажучи, пан Волошин, ви в нас ще не говорили, повертаємо борг. От, будь ласка, ви як представник якраз опозиційної сили, чи це дійсно так, що от саме більше опозиція потерпає від подібних порушень? Я думаю, що заголовки говорять самі за себе. І я поки не слухав, чесно говоря, ні одної історії, де б партія «Слуга народу» мала якісь проблеми з реєстрацією. Я вам можу сказати, буквально в Херсонській області місто Генічеськ зняли з перегонів, але
суд апеляційний скасував рішення першої інстанції і повернув список депутатів до міської ради, до виборів. Ну, хтось там, видно, проявив излишнє рвіння в соблюденні закону. Ну, якщо серйозно, по поводу предыдущей теми, по которой, к сожалению, ведущий мені не дали возможность задати вопрос господину міністру, знаєте, ми от з вами обсуждаємо тему коронавіруса, как уже такое какое-то неизбежное зло, с которым мы привыкли жить. И обсуждаем, там, будет ли отмена по этому поводу выборов, будет ли там локдаун, как вы называете, или там жесткий карантин, чтобы более понятно для наших зрителей и так далее. Но любой эксперт, там, даже уже не эксперт, там, думаю, все за эти месяцы стали чуть-чуть инфекционистами, понимают, что единственное комплексное решение проблемы такой инфекционной болезни, как коронавирус COVID-19, это массовая вакцинация граждан. И сегодня, буквально вот в последнее время, у нас появился вариант, реальный вариант, начать, это очень непростой процесс, переговоры в разных форматах. Можно о производстве этой вакцины в Украине, о получении части вакцины с Российской Федерацией, единственной страной, которая приблизилась максимально сегодня к завершению тестирования своей вакцины и близка к тому, что эта вакцина будет одобрена Всемирной организацией здравоохранения. На соответствующих переговорах одного лидера, главы политсовета нашей партии Виктора Медведчука с Путиным в Москве эта тема поднималась, и это возможность давайте есть. Уже до выборов повыпадать. Это очень важная тема. Потому что она вообще не прозвучала, такое ощущение, что, знаете, мы должны, то есть граждане должны понимать так, что сейчас карантин, еще через 3 месяца будет карантин, еще через полгода, и так всю жизнь мы будем жить с карантинами. Нет, пока не начнется вакцинация. И я, кстати, не заметил, еще одна из стран, где разрабатывают активно вакцину, это Великобритания. Что угодно Зеленский обсуждал в Великобритании. Катера, кредит на катера, который будет все равно в Англии делаться, а нам за эти деньги возвращать. Там встречался с нашими кредиторами. Ни слова не было о том, что Британия нам предоставит вакцину. При этом Зеленский говорит о вакцине ЕС, которой просто физически нет. Евросоюз не разрабатывает никакой вакцины. Это ложь. Это 27 разных государств. Панове, на наступну программу обещаю, покличем вас, когда будем говорить про COVID. Давайте уже про выборы, про порушения. Ну так... Попытка отменить выборы под предлогом. Я могу, знаете, в этом смысле привести пример того, что обсуждают в Штатах. Если граждане могут выходить на массовые митинги, то они могут исходить и на выборы. Это дословная практически цитата господина Трампа, потому что демократы там тоже, они достояли, и в Штатах, кстати, внедрили систему, которую мы увидим в ноябре. Огромная будет проблема с подсчетом голосов, что часть людей голосует по почте. Так вот, если в Украине проходят и проходили в последние месяцы массовые акции, там и марши на День независимости и так далее. Если некоторые мэры городов, типа Труханова и прочих, позволяли себе там такие массовые гуляния по случаю Дня города, то что мешает при соблюдении соответствующих мер, маски, дистанции, провести выборы? Ничего. Точно так же, как ничего не мешает провести выборы. Мы распочули. Выборы Власенко. На Донбассе. Давайте 18 послухаем думки інших участников. Мы уже слышали. Сергей, у нас можно теж закончу? Короткий блок, еще другий. Раз, пожалуйста. Если можно, коротко. Ничего не мешает провести сегодня в 18 территориальных общинах на Донбассе местные выборы, если там проходили президентские и парламентские выборы. Ситуация с безопасностью там точно хуже не стала. Это говорит о том, что власть просто боится победы нашей партии в этих территориальных общинах. Никаких других причин нет. Сергій Власенко. Ну, насправді, порушення можна поділити на декілька груп. Є порушення, які є умовно традиційними для України, а є порушення, які пов'язані з тим, що вчергове ми змінили систему виборів і змінили її прямо напередодні самих виборів. І ані Центральна виборча комісія, при всій повазі до Юрія Романовича Мірошниченка, ані територіальні комісії, ані дільничні комісії, насправді не знають, як застосовувати закон, раз. Плюс, до речі, на це наклалася абсолютно неконституційна зміна меж районів, ліквідація районів і створення нових районів. Ми зараз отримали величезні райони, де по 720 дільниць у нас є. І тому порушення викликані в тому числі і тим. Я думаю, що основним порушенням, яке буде в день виборів, це буде або аномальна кількість бюлетенів, які будуть визнані недійсними, тому що люди не будуть знати, як заповнювати... Заплутаються. Аномальна – це скільки? Ну, аномальна – це більше, ніж зазвичай. Це більше, ніж зазвичай. Або люди взагалі не будуть ставити цифру навколо, ну, біля колонок. Тому, насправді, дуже добре, що Центральна виборча комісія працює цілодобово і робить спробу роз'яснити людям систему виборів, роз'яснити людям, що треба робити для того, щоб ви несвідомо не зробили порушення і не зробили свій бюлетень таким, що він не буде врахований. Дуже важливо, але дуже важливо, щоб люди правильно заповнили бюлетень, щоб цей бюлетень, щоб голос кожного було враховано під час виборів, і дуже важливо, щоб люди на вибори прийшли.
Тому що будуть порушення, не будуть порушення, але дуже багато людей в зв'язку з епідемією коронавіруса будуть боятися приходити на виборчі дільниці. Це особливо буде стосуватися людей старшого віку, які є дуже завжди обережними і законослухняними. Люди на концерти ходять, на вибори, будемо зараз сподіватися, говорили, що прийдуть. Зараз ми говорили, згадували Донбас, яка там непроста ситуація. От, власне кажучи, у нас зараз представник Донецької області, пан Олег Азаров, який є кандидатом в мери Костянтинівки, якщо я не помиляюся. От, будь ласка, от розкажіть, як, власне, місцевий мешканець, людина, яка все знає на власному досвіді. Знаете, в принципе, как бы понятно, да, что законодательство было изменено перед самими выборами, но фактически вот, этапы можно разделить нарушения на три этапа. Первый – это комиссии, второй – это агитация, и третий – это непосредственно сами выборы. То есть вот на примере комиссии конкретно, да, можем уже говорить про комиссию. То есть статья 157 Уголовного кодекса Украины говорит по перешкоджанию здійснення виборчого права або роботам комісії. Голова ЦВК наразі сказав про те, що є... Можливо, голова в майбутньому, можливо. Казав про те, що самоусунення від роботи в комісії. Така норма є. Безпосередня частина 5. Ухилення члена комісії від виконання своїх обов'язків. И наразі в Константиновке именно это и происходит. Вчера-позавчера нужно утверждать уже конечные сроки, граничные сроки утверждения дельничных выборчих комиссий. 9 человек самоустранились, быстренько пошли в больницу, а двое просто написали заявление. По результату. Центральная выборчая комиссия что-то может с этим сделать? Мотивировали ковидом, чем Костянтинівку. Це ж просто саботаж якийсь. Абсолютно точно. І це, до речі, мої області, я куратор Донецької області, абсолютно обізнаний в тих обставинах, про які ви говорите. Така сама подібна ситуація і в Луганській області, за яку я також відповідаю. Така сама ситуація і по всій Україні в тих комісіях, де є певне протистояння, де є небажання виконати норми закону, які дають можливість всім суб'єктам делегувати своїх представників, ті, які мають гарантовано, це парламентські партії і групи, які уклали договори, і на засадах жеребкування іншим кандидатам. От там, де не хочуть допустити до рівного утворення дільничних комісій, до речі, сьогодні, довчора мали провести жеребкування до 8-го, до кінця дня. Уже провели. А сьогодні, да. А сьогодні до кінця дня вони мають утворити дільничні комісії. По Україні дуже багато випадків, коли не виконана ані вчорашня норма щодо жеребкувань, ані норма сьогоднішня, ну, доба ще не закінчилась. А яка відповідальність? Є політична, можна замінити, можна розпустити комісії. Я особисто ініціював перед ЦВК деякі випадки, коли ми припиняли діяльність повного складу. Є випадки, коли ми окремих членів виводимо складу, які не виконують свої обов'язки. Але... Чому? Тому що це дійсно метод. Понимаєте, от, допустим, партія ОПЗЖ... ОПЗЖ, вона ж не в большинстві. Так, ми переходимо в деталі. Вона не в большинстві. Тут дуже коротко, ключова історія не в тому, що є відповідальності чи нема. Проблема в тому, що може бути поставлений під сумнів легітимність виборів в цьому... Або не відбудуться. Або вибори не відбудуться. Тобто в судовому порядку можна буде оспорити, наскільки вибори були законні. І якщо сьогодні треба зареєструвати, а у нас в багатьох зараз є місцях, де до сих пір не зареєстрували певних суб'єктів, рішення взагалі ніякого. Пане Рашниченко, ми вам дякуємо. Давайте, нас мало часу. Ми маємо всіх почути. Пане Олег, дякую. Ми вас вже почули, пане Олег. Пан Микола, питання до вас, тому що в Одесі був прецедент. Вчора були обшуки у кандидатів. Розкажіть, що, чому, з яких причин, на вашу думку? Навіть, здається, вашу депутатську приймальню. Народного депутата. Ви знаєте, я можу сказати слідуще. Я не вправі коментувати дійства правоохранителей, але, як в Одесі кажуть, в такі совпадіння складно повірити. Потому что то дело, по которому пришли с обысками к нашим кандидатам, оно длится уже на протяжении года.
И кандидаты, о которых идет речь, кандидаты, это действующие депутаты областного совета Виктор Баранский и Виталий Саутенков, они же являются кандидатами в депутаты городского совета на будущих выборах от нашей политической силы «Оппозиционная платформа за життя». Одно из помещений, с которым пришли с обыском, это помещение, которое являлось моей является моей депутатской приемной. И очень сложно поверить, что за две недели до выборов нужно осуществлять и так срочно эти следственные действия по делу, которое уже длится более года. Хозяйственное дело. Ну, четко в этом усматривается попытка давления на нашу политическую силу в целом. На меня, я в данных выборах являюсь еще и субъектом этих выборов, потому что являюсь кандидатом от оппозиционной платформы «За життя» на пост мэра города Одессы. И, опять же, искать что-то в моей приемной как раз за две недели до выборов, сложно поверить в такие совпадения. Я согласен с коллегами о том, что действительно рисков очень много. Риски эти лежат не только в плоскости, о которых вы сказали, подготовка к самому избирательному процессу, но и серьезное давление на субъектов избирательного процесса, которое происходит со стороны власти, потому что бенефициарами выгод от этого давления могут быть только власть и ее сателлиты. В Одессе это, провластная фракция, ее сателлиты, там у нас такая есть партия «Доверяй делам». Мы считаем, что действительно с точки зрения вот того, о чем говорилось, выборы действительно будут очень сложные, потому что сама структура бюллетеня достаточно непростая для простого избирателя. С учетом карантинных требований будет достаточно сложный доступ на участки. Это опять же может повлиять на явку. А если есть классика избирательного процесса, чем ниже явка, тем больше, скажем, поле для возможных фальсификаций со стороны участковых избирательных комиссий. Могу сказать от имени нашей политической силы, что мы предпринимаем все возможное для того, чтобы мы полностью заполняем вот те квоты, которые положены нашей политической силе. Мы полностью заполняем нашими представителями для того, чтобы внимательно следить за тем, что будет происходить на участках, и ни в коем случае не допустить этих нарушений для того, чтобы сберечь голос наших избирателей. Но риски, еще раз повторюсь, достаточно высокие. И при всем моем уважении вот к представительнице партии «Слуги народа», к сожалению, методы нынешней власти ничем не отличаются от методов предшественников команды Порошенко, давления по всем возможним направлениям на оппозицию. Дякуємо за відповідь. Насправді з подібними проблемами стикаються представники різних політичних партій. Ярослав Москаленко, координатор центрального штабу партії «За майбутнє». А у вас є проблеми? Ну, шановні друзі, я хочу сказати, я об'їхав практично всю Україну і в деяких областях був не один раз під час передвиборчого процесу, який сьогодні відбувається. Дуже багато проблем сьогодні є. Зачастую, в основному, це пов'язано з протиправною бездіяльністю членів ТВК, де я хочу підтримати колегу Сергія Власенка, який сказав, що ЦВК тут безпорадна в цьому питанні, тому що після того, як скуповують деякі політичні сили членів ТВК і грають політичну гру під час реєстрації депутатів, чи то політичних сил, чи то кандидата на посаду мера, голосування не набирає необхідної кількості голосів. І коли політичні сили звертаються до ЦВК, ЦВК навіть розпускає ТВК, нове ТВК формується, люди різні, інші, в принципі, ті ж. І сьогодні є непоодинокі приклади по країні, де не зареєстровані чи політичні сили, чи кандидати в мери, шляхом, так як я сказав, протиправної бездіяльності ТВК. Це проблема є. Друга проблема сьогодні з невизначеними джерелами фінансування дільничних комісій. Сьогодні цю проблему потрібно вирішувати. І я, колеги, ще би міг називати дуже багато проблем, але я от зараз сижу, слухаю, я про що хотів би сьогодні сказати. Що ми сьогодні впритул підійшли до місцевих виборів, і ми сьогодні в Україні маємо три фронти. Перший фронт – це боротьба з пандемією коронавірус. Другий фронт – це з Росією. І третій фронт – це економічна криза. І ми сьогодні всі, і українці, і політичні сили, в першу чергу, повинні підійти до цих виборів так, щоб не створити в Україні четвертого фронту. Що ми
один одному не повинні стати на цих виборах ворогом. А навпаки, в умовах трьох фронтів ми повинні об'єднатися, пройти ці вибори і любити свою Україну так, як свою дитину. Бо коли ми створимо на цих місцевих виборах четвертий фронт, ми можемо вбити своє дитя. Україна не витримає. Дякую, пане Ярославе. Марія Іонова, вам слово. Чи стикалася ваша політична сила з порушеннями чи з якимись перепонами на реєстрації, чи, можливо, вже в судах ви були? Ви знаєте, я хотіла би почати з того, що дійсно наша політична команда ще в 2015 році вибори провели навіть тоді, коли були агресивні дії Російської Федерації і дуже були криваві бої і на звільнених територіях Донбасу. Я просто хотіла це підкреслити, тому що дійсно, як сказав пан Юрій, вибори – це є демократія, і ці 18 округів, ці жителі Донбасу, вони не мають за це страждати. І юридичних підстав так президент Зеленський і не надав. Також я би хотіла сказати, що партія влади, ми зараз чуємо сьогодні голова партії там Корнієнка, начебто може не проводити вибори. Тобто вони вже свідомі і розуміють, що це буде поразка. Як приклад, ну, не йдуть з ними мери. Да? Тобто регіони, вони відірвані від Зеленського, тому що ми теж пам'ятаємо його не дуже шанобливу поведінку з мерами. Так само, так, відвідуючи регіони, ми бачимо таке гібридне повернення соратників Януковича, коли вони є в списках слуг народу. Що стосується Європейської солідарності, ви праві, останній там випадок Кременчук, да, там, де нам треба було йти в суд, апеляція, і тільки тоді да, вже так само втрутилася Центральна виборча комісія, ситуація в Рубіжному. Але знову ж таки, ми повертаємось до питання монополії і куплення франшиз деякими політичними проєктами, тому що я не можу сказати, що це є партії. І от вони керують в цих комісіях і не реєструють. Ми так само знаємо, як, наприклад, у нас є такий і кандидат в мери із Запоріжжя про запас військовий, у нас є військові в Сумах на облраду, і їх на наступний день вже звільнили з Збройних сил. Хоча тільки було його висунення, а на наступний день його звільнили. Тобто йде також і залякування. Але як представник Європейської солідарності хотіла би сказати, що наша команда ідеологічно оновлюється. Це всі ті люди, які за про європейську країну. І ви знаєте, ми дуже багато надавали і фонд Порошенко, і народні депутати медичну допомогу. До нас приєднуються і приєднались лікарі, це управлінці, люди, підприємці, волонтери, дякуємо, військові, які просто не відосиками говорять, а за ними реальні справи і реальні результати. Дякуємо. Маємо яскравий приклад якраз таки протистояння влади і опозиції. Зараз з нами на прямому зв'язку Миколаїв. Там такий кейс. Одна політична сила подала до суду через реєстрацію іншою. Я скажіть, правильно? Пока. Нічого не переплутав. А що, власне, сталося? Добрий вечір, абсолютно зараз, правильно. Так, ми зараз бачимо Артема Ільюка, який є головою міського осередку опозиційної платформи «За життя». Розкажіть, будь ласка, що сталося? Добрый вечер еще раз. В Николаеве действительно уже больше двух недель идет такое противостояние, и Z-команда пытается всяческими способами не допустить нашу команду оппозиционной платформы «За жизнь» к участию в выборах. Организатором этой травли является руководитель областной организации «Слуги народа» и по совместительству руководитель монобольшинства в Верховной Раде, это Давид Арахамия. Причем на каждом углу он кричит о том, что это делается по указанию президента. Началось все банально с того, что блокировалась работа комиссии, блокировалась работа представителями «Слуги народа», глава комиссии от «Слуги народа». Почему-то при участии тех же членов комиссии от ЕС. И все это приводило к тому, что комиссия не приняла решение. Был суд, который обязал комиссию снова рассмотреть. И вот здесь началось самое главное шоу, которое они затеяли. То прятали ключи, то забирали ключи от сейфа, то прятали документы. Все это хранилось в ненадлежащем виде. Вся эта чехарда этих сумасшедших событий происходила несколько дней. И я благодарен ЦВК за то, что они помогали членам комиссии в такое тяжелое время советами, как правильно поступить. Комиссия приняла волевое решение. Они согласно закону все провели процедуры и рассмотрели вопросы. Но на сегодняшний день «Слуга народа», партия «Слуга народа» в Николаеве подала снова в суд
на то, чтобы снять с выборов оппозиционную платформу «За жизнь». Причем сделано это было по каким-то надуманным, непонятным моментам, которые не имеют никаких законных оснований. И сейчас этот суд прошел, он отказал «Слуге народа», и разрабатывают сейчас план по тому, как дискредитировать нашу партию. Я знаю, что опять будут включены все силы для того, чтобы подать апелляцию. Я переживаю за то, что будет давление на судей происходить, потому что я знаю о том, что подключены все возможные силы, какие будут брошены на Николаев, потому что во всех кругах наших сказано, что мы сделаем все, щоб не допустити опозиційну платформу «За життя» к цим виборам. Пане Артеме, дякуємо за відповідь. Ситуація зрозуміла і, на жаль, вона поширена. Власне, зараз дамо можливість представник «Слуги народу» дуже багато звинувачень саме на адресу вашої партії, вашої фракції. Що скажете вам слово? Ну, ви знаєте, власне кажучи, сумнівів немає в тому, що вибори мають відбутися. Це дійсно конституційне право громадян обирати. Давайте от адресно, і бути почнемо з цієї ситуації, прокоментуйте. Я до того, що абсолютно ніяких думок щодо перенесення виборів на сьогоднішній день, в тому числі всередині фракції, не існує. Тепер безпосередньо щодо даного випадку і в цілому всіх тих кейсів, які ми сьогодні почули. Ви знаєте, ну, якщо ми подивимось на це з логічної точки зору, а не з політичної і агітаційної, то все стає дуже зрозуміло. Давайте будемо говорити відверто. На місцевому рівні, на сьогоднішній день, партія «Слуга народу» не представлена. Правильно? Тобто немає у нас своїх мерів, немає у нас своїх членів обласних адміністрацій. Ну, на власне кажучи, ми зараз працюємо для того, щоб позиціонувати. І що відбувається на сьогоднішній день? На сьогоднішній день відбуваються чистої води маніпуляції, коли місцеві еліти, які звикли постійно контролювати той чи інший регіон. І тут от зазначали колеги, коли десь ми зустрічаємо, ми так само зустрічаємо представників бувших БПП, в ОПЗЖ, ОПЗЖ зараз в ЄС. Ось іде це перетікання, формують відповідні провокації рішення. Справедливості заради. Багато діючих мерів зараз балотуються від вашої політичної сили. Ми говоримо про те, що, власне кажучи, на сьогоднішній день повноцінного представництва у нас ще немає. Давайте візьмемо Київську область. Обухів, Буча, Гаїл, Южний, давайте не маніпулювати. Пане Несторе, коротка репліка, ви також тянули руку. Можна, як єдиний представнику монобільшості сказати. І коли ми чуємо ці чутки, то відповідно реагувати на них логічним чином неможливо. Тому що я точно можу вам сказати, як представник монобільшості, ми маємо такі самі проблеми. І кандидати наші від монобільшості зіштовхуються з провокаціями, з різними неправомірними діями від представників інших партій, навіть тут з місця. А чи є приклади, де були списки не зареєстровані? Скажіть, будь ласка, в Україні. І наступне, хотілося би сказати, що та кількість фантазій і міфів, які є, і знову ж таки дорікання нас у якійсь недемократичності. Ну, ви знаєте, я дуже рада, що сьогоднішня дискусія відбувається після візиту президента на саміт і до Великобританії, де нам дали оцінку, в тому числі наші західні партнери. Які так само... Місцеві вибори. У мене просто питання до пані Лесі. Причому тут реформи виборів. А це Запад дасть після виборів. Пане Сергію, пане Сергію, ми вас слухаємо. Скільки списків регіональних «Слуги народу» не зареєстровано. Скажіть, будь ласка, у «Батьківщини» не зареєстровані списки були? Чернівецька область, Львівська область, Київська область. І я можу продовжувати цей перелік. Тільки коротко. Де вас зареєстрували? Справа у тому, що якщо списки не зареєстровані, ну ви ж точно знаєте, що є певні на то якісь об'єктивні обставини. Для того, щоб подати в суд, ми маємо знову ж таки мати можливість обґрунтувати дане звернення. Ми почули, пан Ласенко. Просто так не буває. Ваша молода партія нігде не нарушила, всі документи подала, а всі бували в молодій партії, всі не так, як колеги, дотримуємося регламенту. Будь ласка, по черзі. При цій повазі до чарівної жінки пані Леся, я вам хочу сказати, сьогодні керівництво партії «Слуга народу» буде мати велику проблему, тому що
Сьогодні партія «Слуга народу» по всій Україні продала свою франшизу місцевим ділкам. Це де мери, де бізнесмени, де хто. Але ж не тільки і вони «Слуга сьогодні, народу», слуга давайте народу, чесно. Сьогодні, на сьогоднішній день, «Слуга народу» вже не може впливати на Ярослава, цих людей. Ярослава, ну насправді вони не тільки «Слуги списки. Народу», ну чесно. Насправді не тільки «Слуги народу», але ми зараз говоримо про «Слугу народу». Правильно? І так, це сьогодні є явище на всіх місцевих виборах. Ми говоримо, ви говорили про цифри, про порушення. Так от, дійсно, зафіксовано, мені здалося, що ви сказали 200, 2149. Тоді, як минулорічні президентські вибори, тільки 614 повідомлень. Тобто, наскільки зросли порушення, розумієте? Це природні, місцеві вибори. Це обличчя, дуже багато виборів. Нестор Шуфрич, будь ласка. Президент Зеленський порушувати, насправді, законодавство. Леся, перше. А проведення в університеті агітації, він агітує постійно, що він не президент. Ну, це реальність, Лесю. У нас дуже мало часу. Дуже мало часу. Нестор Шуфрич, прошу. Пані Леся, перше. Ну, я, к сожалению, вынужден признать, что в 2015 году местные выборы были организованы на порядок лучше, и права граждан, субъектов избирательного права были обеспечены намного лучше. Независимо от того, это были представители власти или оппозиции. Вам должно быть очень стыдно за то, что вы сейчас говорите, и за то, что вы делаете. Я, кстати, Петру Алексеевичу, не стремясь, что я являюсь, наверное, одним из основных его оппонентов политических, я желаю ему здоровья, чтобы у него были силы выйти из той беды, с которой он столкнулся. Как вы можете говорить, я на украинской мове споваюсь до вас, как вы можете говорить, что вы не присутні в регионах? У вас в Миколаеве целый Давид Арахамия. Представляє ваш цілий Давид Арахамія представляє ваші інтереси. Питання до Лесі, якщо місцевої влади. Извините, що? У нас вже закінчується час, даємо можливість прокоментувати пані Лесі і анонсуємо третій блок. Давид Арахамія не є представником місцевої влади, абсолютно переконана, що він точно не впливає на порушення і на зниження демократичних можливостей в Миколаєві. А по-друге, щодо того, що в 2015 році ви зазначили, давайте знову ж таки почнемо з того, про що ми говорили на початку. Зміни у виборчому кодексі і абсолютно нові умови, власне кажучи, і подачі, і реєстрації. Ну, не настільки кардинально зміни були. Все ж таки, ми зараз переходимо абсолютно в європейські версії. Дуже важко визнати, що тест на проведення і підготовку виборів. Закарпаття нашого кандидата одного убили. Сегодня в Донецке вы лишили права в Донецком регионе и Луганском 500 тысяч наших граждан принять участие на голосовании, они голосовали за Зеленского и принимали участие. Давайте підсумуємо, кожен по 20 секунд, будь ласка. Ми не лишали права. Давайте, пан Волошин, ми вам і ви менше давали часу, на жаль. Короткі репліки. Давайте, почнемо з вас. Чи вдасться провести чесні вибори? Есть, знаете, можно всегда найти, знаете, какую-то закорлючку, но если бы такие искали закорлючки, я думаю, что Зеленский бы и президентом бы не стал вообще. А есть базовое правило в любой демократии. Все ключевые политические игроки, партии, по крайней мере, которые они реальные, ну, извините, все понимают, какие партии реальные, какие проекты, они все просто допускаются до выборов. Единственный, кто может кого-то куда-то не пустить, это избиратель, если он не отдаст голоса. Поэтому первая ситуация, при которой просто не регистрируются списки, это уже проявление высшей формы недемократичности. Ну как партия, которая номер один или там два, даже как по разным вопросам в регионе, может не регистрироваться на выборы? Но это немыслимо себе в Европе. Я помню, когда была история, от Тимошенко откололись, ее же бывшие соратники, нет, это важный момент, зарегистрировали под похожим названием организации, их пустили на выборы тогда. И тогда Европа просто вот так трусила Януковича и заставляла. Сергій Власенко, будь ласка. Чому? Чому? На сьогоднішній день ми бачимо, що реакція Заходу якраз є дуже схвальна і позитивна. Чому? І що б мені хто не говорив, давайте послухаємо пана Власенко. Говоримо по черзі. Колеги, ми ж не в парламенті. Давайте. Чому для партії влади так важливі ці місцеві вибори і чому вони роблять все, щоб забезпечити свою присутність? Насправді, ці вибори – це всеукраїнський референдум довіри президенту Зеленського. Почули і тому, вас, і саме коротко тому і зрозуміло. Те, що відбувається. Пані Іонова, будь ласка. Ви знаєте, перше, дійсно ми проходимо такий тест і буде якраз оцінка поставлена на президенту Зеленському. Головне, щоб влада забезпечила виборців і членів комісії засобами захисту, дійсно, щоб не було цього всплеску, коли виборці підуть на дільниці. І ще хочу сказати, що
Насправді ми збираємо дуже якісні команди. Я хотіла б похвалитися, що Сергій Жадан на Харківщині підтримав кандидата в мери Харкова нашого Абрамовича. Ну, вибачте, просто у нас нема можливості, скажімо так, і не запрошують наших кандидатів на такі шановні канали. І мені би просто дуже хотілося похвалитися саме Харківщиною. Дякую, Микола. Це не похвальба, це агітація. Супереч закону. Коротко, 20 секунд. У нас вичерпаний час. Це було не на правах реклами. Причине, потому что они идут самовысуванцами. Вот они просто пошли, а с собой вводят депутатов. Это один момент. По поводу квот и покупки, продажи, вот именно Константиновка, это очень показательно, потому что основной конкурент, который на сегодняшний день контролирует вот этих 9 человек, он буквально вчера вечером, ну, по информации, дал такое заявление. Я купил комиссии. И комиссия будет или моя, или выборов в Константиновке не будет. То есть ЦВК должно отреагировать понимаемо, да? То есть кого менять? Полностью все. Тут, и как мабуть, это все... треба реагувати это, уже и правоохоронцам. Да, дякую. Это нарушение. 100%. Національна поліція повинна відреагувати. Якщо у вас є докази того, що ви сказали, передавайте матеріали національної поліції. Ми ще будемо говорити про вибори в наступних наших програмах. Зараз мусимо йти на рекламу. Третій блок. Будемо говорити про пенсії. Через 15 хвилин зустрічаємося. Не перемикайте.